Отож, одразу декілька регіонів зазнали російської ракетної атаки, серед них і місто Львів. І ми маємо знову можливість поговорити з нашою кореспонденткою Мартою Шикулою. Тож, Марто, що відомо про влучання, які наслідки? Сергію, як бачимо, досі у місті пропадає інтернет, зв'язку практично немає. Нова інформація, яку повідомив міський голова Львова, що є двоє потерпілих внаслідок ракетного удару на одній із електропідстанцій. Хто ці люди та в якому вони самі наразі невідомо. Відомо, що вони у одному із медзакладів міста і їм надають медичну допомогу. Як ви вже чули, що як повідомив міський голова, що у кількох районах Львова сильно пошкоджена комунальна інфраструктура, зокрема у житлових будинках вибиті вікна. І зараз надзвичайники ліквідовують наслідки загорання на одній із електропідстанцій. Також через ракетні удари маємо затримку потягів, яких саме ви зараз можете бачити на екрані. Кожен потяг має різну затримку у часі. Це наразі уся інформація, більше вже обіцяють повідомити завтра вранці. Такою є ситуація у Львові, зокрема, який зазнав ракетних атак російських. І як наслідок, як повідомила Марта, двоє потерпілих. Попередня